виборів у штабі Порошенка було тихо та спокійно. Офіціанти розливали каву, спікери виступали на сцені, депутати від БПП на камеру приховували розчарування. Але ілюзій ні в кого з них не було. Ми не знаємо про ці речі, тому що екзит-поли ми побачимо о 20-й годині. Після того будемо говорити. Але я поясню дуже просто. Коли ви починаєте робити реформи, багато з них не є популярними. У кулуарах обговорювали дебати на Олімпійському та останні цифри з регіональних штабів. Про це говорили навіть іноземні журналісти. Зараз я була дуже вражена цим, що відбувалося на стадіоні. Це було таке... Такого ще ми не бачили. Ніхто не бачив, я думаю. Після обіду до штабу почали збиратися і члени команди Порошенка. Розповідали, що готуються до парламентських виборів і продовжать роботу в парламенті, чия каденція закінчиться наприкінці листопада. Я думаю, за будь-яких результатів виборів Петро Порошенко буде одним серйозним і суттєвим чинником впливу на українську політику. В якості президента чи в якості лідера опозиційної політичної сили це як вирішить український народ. Що далі? 22 квітня. Вранці буде ранок, зійде сонечко і буде погоджувальна рада в парламенті. А після того з вівторка починається пленарне засідання і ми обов'язково проголосуємо законопроект про державну мову. Готуючись до вірогідного статусу опозиціонерів, команда Порошенка вже уявляє, як буде критикувати нового президента. Втіху знаходили і в тому, що вибори пройшли відкрито та демократично, без порушень. Настрій прекрасний. Україна проводить доволі зразково виборчу кампанію. Про те, що буде робити далі Порошенко, ніхто говорити не хотів. Усі чекали на кандидата, який у штаб мав прибути вже після оголошення перших екзит-полів о 8:00 вечора. Люда Корнієвич, Максим Каменєв, Софія Омельченко. Громадське.